не працює рентген-служба та кабінет ультразвукової діагностики. Чому у Хмельницькій поліклініці вимикали електроенергію під час прийому пацієнтів? Пластуни Хмельниччини перейняли Віфлеємський вогонь. Коли офіційно його будуть розповсюджувати громадами області? На гостину до Миколая. До півсотні дітей відвідує щодня гостину Святого Миколая, яка запрацювала в обласному театрі «Ляльок». У боях із російськими військовими загинув гранатометник з Ізяславського району Ярослав Дерда. Він служив у гірсько-штурмовому батальйоні. Інформацію підтвердили в Ізяславській міській тергромаді. Ярослав Дерда був добровольцем з перших днів повномасштабної війни. Загинув 11 грудня цього року під час відбиття штурмових дій противника на Донеччині. Чоловіку було 41 рік. Про дату та час прибуття транспорту із тілом загиблого та поховання повідомлять згодом. Це прийом у лікарки отоларингіні Наталії Благодир у поліклініці номер 3, що у мікрорайоні Ракове. Для ретельного огляду пацієнта лікарка каже, за відсутності світла у закладі використовує спеціальний налобний освітлювач. Даний інструмент – це є налобний освітлювач отоларинголога. Він працює від акумуляторної батареї. Він допомагає нам працювати в умовах відключення світла, надавати медичну допомогу безперебійно. А це рентген-кабінет у поліклініці номер 3. Коли вимикають електрику, він не працює, розповідає лікарка-рентгенологиня Галина Білань. Проміжок часу, коли є світло, ми приймаємо пацієнтів у нашій поліклініці. В випадку, якщо немає такої можливості, ми відправляємо пацієнтів в інші поліклініки. Галина Тєріхова, жителька мікрорайону Ракове, каже, прийшла зробити УЗД-обстеження. Жінка розповідає, що через відключення електроенергії її обстеження перенесли. Її на вчора назначили. УЗІ, але дівчинка позвонила і перенесла на сьогодні. Завідувач поліклінікою номер 3 Василь Треняк розповідає, через відключення електроенергії у закладі змушені змінювати графіки роботи, аби люди могли пройти обстеження. Якщо ми не можемо вже обслужити, люди прийшли, то ми зв'язуємося з іншими поліклініками, де є світло, і направляємо туди хворих. Адміністрація наша, комунальне підприємство, закупила на всі поліклініки генератори. І ці генератори на під'їзді вже десь з дня на день мають бути. Василь Триняк каже, два останні тижні були складними для закладу через хаотичні довготривалі відключення від електроенергії. До 11, з 11 і далі немає світла, тому нам прийшлось виходити з цього положення самим. Що ми зробили для того, щоб забезпечити безперервне надання медичної допомоги? Перш за все, закупили налобні рефлектори, ліхтарики, якими ми користуємося. От лор-служба має також і окулісти свої ліхтарики, і нам це дає допомогу своєчасно діагностувати захворювання і надавати допомогу. Тимчасовий перелік об'єктів критичної інфраструктури. В якому цьому переліку заклади первинної медичної допомоги не внесені в цей перелік на державному рівні. На відміну від поліклініки у мікрорайоні Ракове, протягом останніх двох тижнів проблем зі світлом не було у поліклініці номер 2, каже заступниця медичного директора Хмельницького міського лікувально-діагностичного центру поліклініка номер 2 Людмила Гринчук. У нас є кожен день, ми працюємо в звичайному режимі, з 8 до 7 вечора у нас є світло. Раніше світло у нас вимикали, зараз ні, але на всякий випадок у нас є генератор. Хмельницький міський лікувально-діагностичний центр – це амбулаторний заклад, який об'єднує усі 4 поліклініки обласного центру, каже його директорка Людмила Слободяник. Враховуючи те, що ми один заклад і всі поліклініки це один заклад, ми не ділимо пацієнтів між поліклініками. Якщо трапляються перебої з електроенергією, будь-яка поліклініка підстраховує ту, в якій немає на даний момент енергопостачання. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Брифінг з приводу ситуації в енергетичній системі Хмельниччини зібрали в обленерго. Технічний директор компанії Олексій Філіпчук розповів, ворог вражає крупні вузлові підстанції, з'єднані в єдину систему України. Від цього споживачі залишаються без електрики, хоча енергетики намагаються оперативно відновлювати мережі. Минулий тиждень, розповів на брифінгу технічний директор Хмельницького обленерго Олексій Філіпчук, став періодом чи не найбільших випробувань енергосистеми України й області. 5 грудня одночасно по технічних причинах було
виведено в ремонт аварійний, одразу декілька блоків на атомних електростанціях і одразу декілька, скажімо, по об'єктах теплової генерації. Це спричинило одночасно з усіма наслідками, які ми маємо, досить значний дефіцит, який получився в енергосистемі. При цьому доведена величина до, скажімо, потреб області була доведена до всіх плюс-мінус на рівні 50%, можливо, і менше. Із цих 50% доведених лімітів 80% йшли на критичну інфраструктуру – лікарні, інші медзаклади, водонасосні станції, каналізацію, котельні та соціально важливі об'єкти – хлібопекарні, молокозаводи, базові станції зв'язку. За словами Олексія Філіпчука, тих лімітів не вистачало у повні навіть на ці об'єкти. Додавалися й локальні поламки, каже технічний директор. Наше обладнання, воно ламається. Воно виходить з ладу. Такої навантаження і динаміки щодо на мереж, які фактично, вони всі старі. Перевантажилась лінія фізично просто виходить з ладу, вона термічно обривається, і ця лінія падає, тобто фактично всі споживачі залишаються з неструмом. То про які тоді вже графіки говорити? За його словами, споживачів поділили на 4 черги, щоб якось стабілізувати ситуацію. Однак, коли регіональний диспетчер повідомляє, за 10 хвилин потрібно зняти навантаження в мережі для балансування генерації споживання, то не бере до уваги жодних черг. Спочатку прощання і заупокійна панахида у будинку траурних подій, а потім біля входу до обласного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького. Це останні прощальні аплодисменти, котрі звучали на честь народної артистки України Лариси Власенко від її колег по цеху і поціновувачів таланту актриси. Чуйна людина, дуже мудра людина, завжди приходила на допомогу. Каже про Ларису Власенко її колега по цеху, заслужена артистка України Поліна Попач. Більше 50 років прослужила в обласному музично-драматичному театрі, розповідає про Ларису Власенко її партнер за виставами, заслужений артист України Степан Бортнічук. Прекрасний партнер, друг, товариш, життєрадість, немає слів вирізати цю нетону втрату. Заслужений артист України Микола Валівоць каже, знає Ларису Власенко з 1978 року. Я не можу сказати, якусь виділити, якусь кращу. Чи... Вона була настільки широкого плану людина, вона грала і трагічні, і комічні. І я вважаю, що вона була трагікомічна актриса. А сама така була комічна роль у неї, це була Хімка з тих же зайців, колись, коли вона була. Да. Це була умора. Дуже професійна актриса. На сцені Лариса Власенко, розповідає головний режисер облмуздрамтеатру імені Михайла Старицького Дмитро Гусаков, завжди була відкрита до чогось нового. І це завжди приваблювало його як режисера. В нашому театрі було всього два народних артисти. Народний артист-чоловік – це Жулкевський. І Лариса Кирилівна – єдина жінка народна артистка України. І це надзвичайно велика втрата. Взагалі для нашого міста. Мені запам'яталася остання наша з нею робота. Вона грала епізодичну роль в виставі «Тев'є молочник», але практично дуже багато глядачів мені говорили, що вони другий раз приходили саме через цю епізодичну роль. Їй не важливо було, чи це велика роль, головна, чи це невеличка епізодична роль. Вона завжди будь-яку роль сприймала як певний виклик для себе. Поховали Ларису Власенко на Раковському кладовищі. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Віфлеємський вогонь миру прибув до Хмельницького вночі, потягом з Києва. Тепер чергова вокзалу передає його членам скаутської організації «Пласт». Весь народився Господь. Зустрічати та передавати Віфлеємський вогонь напередодні Різдвяних свят для пластунів – багаторічна традиція, розповідає пластун Андрій Колесник. Її започаткували австрійські скаути ще 30 років тому. Хлопець каже, символічно, що ця дата припадає саме на його день народження, бо для нього це змога поділитись магією Різдва з іншими. Цьогоріч, наприклад, Віфлеємський вогонь потрапив в Україну декількома шляхами, в принципі, як вже останніми роками. Тобто були пластуни, які брали його у Відні, були пластуни, які переймали його на українсько-польському кордоні від наших польських братів-харцерів.
Були пластуни з Закарпаття, які переймали на словацькому кордоні від словацьких скаутів вогонь. І далі, власне, естафетою, тобто передачею від, там, від лампадки до лампадки, ми передаємо цей вогонь далі-далі, щоб він потрапив в якомога більшу кількість осель, якомога більшу кількість установ, якомога більшу кількість церков і тих, власне, хто його потребує. Раніше хмельницькі пластуни самі їхали зустрічати вогонь до Києва. Тепер місію передавати віфлеємський вогонь до різних областей України взяли на себе ще й залізничники. Другий рік поспіль «Укрзалізниця» долучається до такого дійства, як передача віфлеємського вогню. Ми надзвичайно їм вдячні за цю допомогу. Така акція є символічною для України, каже пластунка Юлія Довгань. Тому що в цьому році дуже багато людей, які не є вдома на різдвяні свята. Ми збираємо благодійну допомогу для дітей, які знаходяться на деокупованих територіях і для їхніх сімей. І разом з вогнем відправляємо для того, щоб трошки якось покращити їхні свята, трошки додати їм тепла від наших сердець до їхніх. Ми збираємо набори для наших пластунів, які у війську. Далі вогонь пластуни передаватимуть усім охочим та наступними днями доправлятимуть його до громад, церков, лікарень та сиротинців. Зараз будемо роздавати людям, всім охочим, вогонь. І далі він буде їхати по областям України. Я сьогодні взяв з собою свічки і теж привезу його до себе додому. Надія Куриляк, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. 5-річна Анастасія Дзюбак вперше прийшла до гостини Святого Миколая. Розповідає, що приготувала для нього. Укритку такую. Що ти будеш розповідати Святому Миколаю? Віршик. Привіт-привіт. Прогарна дівчинка завітала до гостини. Це лист Святому Миколаю, так? Наша сім'я допомагає солдатам, бо ми вже дуже хочемо, щоб закінчилася війна. Допоможи, будь ласка. За словами Святого Миколая, у більшості дітей, які приходять до його гостини, одне спільне бажання. Просять у Святого Миколая перемоги, миру в Україні. І дуже у багатьох батьки зараз перебувають на фронті і зрозуміло, що вони просять найшвидшого повернення їх додому з перемогою, живими і здоровими. Усі дитячі листи Святий Миколай перечитує та зберігає. Каже, кожний особливий, залишає відбиток у душі. Мене зовуть Аріна, мені 8 років, я живу в Одесі. Я дуже-дуже мрію, про що б закінчилась війна, хочу повернутися до батьків в Одесу. Святий Миколай, пише тобі Лаура, хочу тебе попросити тебе, миру, перемоги і здоров'я усім нам. І пазл єдинорога. Миколай каже, що жодна дитина не йде від нього без подарунку. Ми дивимося свій список. Якщо дитина є в нас в списку чемних, вона отримує відповідно подаруночок. Подаємо завдання на наступний рік – заспівати пісеньку, вивчити віршика. І таким чином відбувається наше спілкування. Як розповіла завідувачка літературною частиною Академічного обласного театру «Ляльок» Вікторія Земба, гостина Святого Миколая відчинила свої двері 6 грудня. Багато людей відзначають Святого Миколая 6 грудня, і зі змінами у календарі святкувань ми вирішили, щоб догодити усім людям, незалежно від там віросповідання, незалежно від того, яку церкву вони відвідують, що всі мали змогу поспілкуватися з чудотворцем, то вирішили, що він буде гостювати в нас трошки довше. Гостина Святого Миколая працює без вихідних щодня з 17 до 20 години. Власне, гостина буде працювати до 6 січня. Ми вирішили зробити цілий місяць. Будуть вихідні єдине 31 і 1 числа. Щовечора, ну, плюс-мінус 45, 50, 50 плюс. От десь отак от стільки діток ми приймаємо, але це враховувати, що це тільки дітки. А дітки зазвичай приходять як мінімум там з одним, з двома батьками, а ще можуть приходити і всіма родинами. То в нас дуже тут велелюдно по вечорах, дуже весело, дуже гамірно. Наталя Сідова, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.